Ефект втоми – новий ковідний симптом в Америці. Проявляється він у непокорі. Коли люди, попри небезпеку, поводяться неадекватно, влаштовують гучні вечірки, знімають маски. До речі, посадовці, які локально дозволяють карантинні вольності, теж уражені цим синдромом, кажуть психологи. Дмитро Анопченко розкаже про американський діагноз, який і багатьом в Україні можна поставити. Весна змінила Вашингтон. Місто у білих полюстках квітучих вишень. І настрої геть інші. На вулицях вперше від початку епідемії так багато людей. Прогулюються, фотографуються, відпочивають. На галявині навколо Конгресу численні пікніки, яких тут від минулої весни не бачили. Ми крок за кроком повертаємось до нормального життя. Це немов із в'язниці на свободу вийти. І хоча маски в громадських місцях все ще обов'язкові і за їхню відсутність оштрафувати можуть, та люди, хто сором'язливо, хто і демонстративно, їх знімають. За такої погоди дійсно хочеться дихати на повні груди і, відповідно, зняти маску. Жителі Вашингтона так і роблять, втім, це свято неслухняності не тільки тут, у столиці, а й по всій Америці. Балтимор. Місто за півгодини їзди від столиці. Сюди, на набережну, їдуть так багато людей, що про дистанцію вже не йдеться. А це знаменитий Майамі-Біч у Флориді. Через неможливість виїжджати за кордон, курорт запакований. Так що ані номерів в готелях, ані місць у ресторанах вже немає. Пляжі забиті і нагадують Одесу в липні, коли на піску вільного місця годі шукати. Так круто, шкода лише, що нам обмеженнями відпочинок намагаються зіпсувати. На вулицях натовпу людей без масок. Поліція на це вже просто не звертає уваги. Я за ковід взагалі не переживаю, розумієш, бро? Кажуть, треба бути обережним. Та хай йому грець, немає жодних гарантій. Можеш і від сусіда його підхопити, можеш і в себе біля дому. Тому чуєш, навіщо паритися? Ми просто живемо по кайфу. Відтягнутися по кайфу біля океану збирається так багато охочих, що місцева влада, небачена справа, комендантську годину запровадила. Ввечері розігрітих сонцем та алкоголем людей просять залишити пляжі та набережну і розійтися по готелях. У місті надзвичайний стан, діє комендантська година. Але припиняти вуличні вечірки ніхто, звісно ж, не хоче і доходить до сутичок. Це, хоч і дуже схоже, геть не чергові протести Black Lives Matter. А протистояння копів з туристами. Ідіть же звідси. Обмеження запровадили, потім подовжили. Втім, чи зробили краще? Бо з вулиць люди запросто перебираються на підпільні вечірки, які організовують неподалік, в орендованих будинках, і де про будь-які карантинні заходи взагалі не йдеться. Ми ж нічого поганого не робимо. Насолоджуємося пляжами, погодою, а копи хочуть о 8:00 все закрити. Ну так всі йдуть на нелегальні паті, ми ж живі люди. Зима вже в минулому і корона в минулому. Починаємо жити як колись. І такі настрої по всій Америці. Психологи навіть новий термін запровадили, яким це пояснюють. Втома від карантину. Коли люди настільки божеволюють від постійних обмежень, що мозок просто відмовляється всерйоз це сприймати. Більшість епідемій, згадати ту ж іспанку, тривали 3 роки. Тож ми лише посередині, це зовсім не кінець. Навіть за умов масової вакцинації. Але люди шалено втомилися. Вчені кажуть, нехтування обмеженнями – це вже не недбалість, а нова соціальна хвороба. Поганих новин по телевізору за цей час було так багато, що психіка вмикає захист і підсвідомо зменшує небезпеку. Чимало людей, які ніколи в житті не мали жодних проблем з психікою, зараз із цими симптомами стикаються. А якщо врахувати, у скількох американців уже були діагностовані депресія чи панічні атаки, то їхній стан це все лише погіршило. Цим же синдромом втоми пояснюють і рішення влади окремих штатів, того ж Техасу, взагалі скасувати масковий режим. Мовляв, чиновники теж люди з діагнозом. Відмову від ненависного символу карантину люди навіть у барах святкували. Так, тепер нам можна бути без масок і не треба дотримуватися усіх ковідних мандатів. Техас це так масштабно святкує, що за один день 10% усіх моїх алкогольних запасів розкупили. Люди зізнаються, викинути маску було непросто, бо рефлекторно її вже шукаєш. Таке полегшення. Я надто довго її носила, тож сьогодні моя ніч. Відзначаю свій день без маски.
І попри жорстку критику центральної влади і протести лікарів, мовляв, все це зарано, приклад Техасу надихнув інші міста і штати. Ось чому і вашингтонські вулиці переповнені порушниками. Адміністрація Байдена налаштована на обмеження щонайменше до осені, але люди самі собі дали поблажку. І тепер величезне питання, як цей новий синдром втоми на епідемічній ситуації позначиться. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».